З портретами загиблих у Революції Гідності та АТО ООС хода пам'яті рушила від пам'ятника «Ангел Скорботи» вулицею Проскурівською далі на Кам'янецьку та до пам'ятника Героїв Небесної Сотні, що на вулиці Героїв Майдану. Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання. Мамко ж моя мила і мені, мамко ж моя мила й мені. Представник духовенства отець Іван Данкевич каже, сьогоднішній день – це день пам'яті за всіма невинно вбитими на Майдані, які відстоювали честь і гідність. З історичного погляду ми ще, знаєте, не можемо так оцінити цей час, який був 7 років тому назад, але мені здається, що в історичному аспекті ми оцінимо належно ці події, які відбулися, і цих людей, які віддали своє життя. Кожна краплина крові, вона не є даремною. Тому ми прийшли сьогодні молитися за упокоєння їхніх душ і показувати тим, що ми пам'ятаємо. Бо пам'ять – це є та річ, яку має людина завжди мати і ніколи не губити, а завжди її оберігати. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Прийшла вшанувати пам'ять загиблих на Майдан і дружина Героя Небесної Сотні, Героя України Сергія Бондарчука Тетяна Бондарчук. Я розділяла повністю його позицію, його думки, була його соратницею скрізь на всіх мітингах, на всіх майданах. Я була завжди з ним поруч. Просто в той день було рішення, їду тільки чоловіки. І я підкорилася цьому рішенню, пішла на роботу, а він повернувся додому, на превеликий жаль, уже в труні. Це подія, Майдан, яка відбулася, це подія новітньої історії України. Якщо розібратись, так і більш подивитись глибше на це все, то, в принципі, з Майдану і почалась незалежність України справжня. Бо люди почали чинити спротив. Люди вийшли за своє, за свою державу, за свою землю. Волонтерка Леся Стебло каже, прийшла віддати шану загиблим, а також зустрітися з тими, з ким 7 років тому перебувала на Майдані. Сьогодні особливий день, тому що я маю можливість зустрітися з тими людьми, які стояли пліч-опліч, які за ці 7 років в більшості своїй не зрадили тих ідеалів, які сповідував Майдан. І вони кожного року вшановують, приходять, ми зустрічаємося, щоб згадати, щоб вшанувати, щоб поговорити про те, що вдалося, що не вдалося, над чим нам далі працювати. Завершили вшанування покладанням квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.